Британська турфірма продає путівки на секретний круїз. Така подорож буде особливою і незвичайною, бо маршрут лайнера буде залишатися в таємниці до того моменту, поки вони не прибудуть на те чи інше місце призначення. Тому пасажири можуть лише здогадуватись, куди вони будуть мандрувати. Ну, слухай, крута ідея, якщо чесно. Я б теж не проти спробувати такий круїз. І мені, до речі, вже цікаво, куди вони помандрують, тому що зупинок буде декілька, як зазначалось. Пасажири до зупинки причалу не знатимуть, що це за місце і що взагалі там буде відбуватися. Ось такий таємний круїз стартує в листопаді вже з південного узбережжя Великої Британії і триватиме 21 день. Ну що ж, якщо чекати, вас, до речі, довгенько. Так, чекати довгенько. Але не обов'язково. Тому що насправді можна відвідати щось швидко, але не менш яскраво. Наша Юлічка Гераська точно в цьому впевнена. Вона вирішила не витрачати жодної хвилини і здійснила туристичну мандрівку, не повірите, в Ірпінь. А що з цього вийшло, дивіться далі. Комфорт за міського життя на лоні прекрасної природи. І це лише за 7 кілометрів від столиці. Сьогодні ми з вами вирушаємо до української мрії міста Ірпінь. Якщо після активного робочого тижня хочете втікти від суєти на затишний та комфортний відпочинок в оточення мальовничої природи, то Ірпінь для цього просто ідеальне місце. Це місто зелене і тут багато парків. Це є фішкою міста. Ось це парк Центральний. Йому лише один рік, але він вже встиг полюбитися містянам та гостям своєю масштабністю та красою. Парк Центральний зорієнтований на відпочинок сімей з дітьми. Тут цікавого є зона барбекю, де є мангали, де є столи, де люди абсолютно безкоштовно можуть приїжджати зі своїми продуктами, робити барбекю. У нас тут є розваги для дітей. Вечорами ми маємо показ фільмів під відкритим небом, на траві, на карематах, на м'яких подушках люди лежать, дивляться фільми. Буває джазова музика, живе багаття горить. Завітавши до міста Ірпінь, обов'язково відвідайте перший в Україні парк дерев'яних скульптур. Дивлячись на цю красу, інколи не ймеш вірю, що це все зроблено з дерева. Тут тобі і рибак, що ловить рибу, і котик, що спостерігає за ним, і різні фігури, що так і притягують до себе. А ще сюди можна просто приїхати, аби поганяти м'яча, чи відвідати будь-яку секцію, адже спорт тут у великій повазі. Є регбійний клуб, є тренер по тенісу, тренер по волейболу, значить все це активно розвивається. На користь Ірпеня свідчить і той факт, що завдяки величезним природним та лісовим багатствам ще з радянських часів місто вважалось санаторною зоною. А ще свого часу саме сюди полюбляли приїздити митці. Якщо ми візьмемо українську літературу 20-го століття, підручник розгорнемо, практично всі класики української літератури – Довженко, Малишко, Бажан, Сосюра – і так далі. Яворівський, будемо продовжити цей список. Всі вони були тут, всі вони тут відпочивали, всі вони мали тут можливість, мали віддушину для творчості. За обставинами та новим натхненням приїхав до Ірпеня і відомий український письменник Василь Голобородько. Відпочиває тут не вперше, згадує свої молоді роки. 50 років тому тут був на семінарі молодих, тоді ще молодий був. І ходили через місток і ліс. Купалися в Ірпіні. А ще мало кому відомо, що саме цим місточком через річку Ірпінь зі своїми друзями до лісу ходив Незнайко – казковий персонаж трилогії Миколи Носова. Той ліс, ця річка і цей міст. І місто Квіткове, і сьогодні в Ірпіні є вулиця Квіткова, тому любителі Незнайки, приїжджайте в Ірпінь. Ірпінь – дуже цікаве місто, розташоване на березі одноіменної річки. З трьох сторін оточене лісами, місто залишається одним з найбільш мальовничих та зручних місць для відпочинку поблизу столиці.